В ефірі з Вашингтона програма Української служби Голосу Америки. Я Руслан Петричке. Вітаю. Місія МВФ завершила роботу в Україні без оголошення про поступ щодо наступного траншу. Для завершення перегляду потрібен більший прогрес у реформах, заявив постійний представник МВФ в Україні Йоста Люнгман. Він зазначив, що дискусії в процесі роботи місії фокусувалися на посиленні управління та незалежності Національного банку, реформуванні банківської системи, антикорупційному законодавстві, а також ціноутворенні в енергетиці. Український прем'єр Денис Шмигаль заявив, що співпраця з МВС залишається конструктивною. Україна чітко розуміє необхідні наступні кроки та строки їх виконання, сказав він. Вашингтонський аналітик Атлантичної ради Андерс Аслунд сказав Голосу Америки, що цього разу каменем спотикання в переговорах з МВФ стало рішення України знизити ціну на газ для населення на 30%. МВФ не проти субсидій для населення, коли ціна зростає, але рішуче виступає проти існування двох цін на газ. Крім цього, руйнується антикорупційна система. Сьогодні, як ви, можливо, бачили, Кабінет міністрів схвалив законопроект, який усував би Артема Ситника з НАБУ. Це є кроком назад. Якщо це стане законом, то створить велику перепону для МВФ. Тому я не очікую швидкого відновлення фінансування МВФ. Багато що потрібно зробити. Сенат США виправдав 45-го президента Дональда Трампа у справі про його другий імпічмент. Під час голосування у суботу за звинувачення проголосувало 57 сенаторів, усі 50 демократів та 7 республіканців. Але це менше 2/3 складу Сенату, які були необхідні для визнання екс-президента винним у підбурюванні до штурму Капітолію. Дональд Трамп назвав процес черговою спробою полювання на відьом з боку його політичних опонентів. Підсумки найкоротшого в історії США процесу імпічменту підбиває Остап Яриш. Як і протягом першого імпічменту, Сенат США не зміг визнати Дональда Трампа винним. Хоча цього разу до демократів приєдналося значно більше республіканців. Попри це, сторона обвинувачення вважає, що свою роботу вони виконали. Конгресмени кажуть, що це вже перемога в історичному плані. Це був найбільш двопартійний імпічмент в історії Сполучених Штатів. Тож чітка та переконлива більшість членів Конгресу погодила, що президент насправді підбурював до насильницького повстання проти нашої єдності та проти Конгресу. Сенат, на думку більшості республіканців, не може засудити колишнього президента, бо це суперечить Конституції США. Втім, лідер республіканців Міч МакКоннелл наголосив, це не знімає з Дональда Трампа відповідальності за підбурювання до штурму будинку Конгресу. Немає жодного сумніву, жодного, що президент Трамп несе практичну та моральну відповідальність за провокування подій того дня. Але у цьому випадку питання спірне, бо колишній президент Трамп за Конституцією не може бути засуджений Сенатом. Демократи в Сенаті назвали такий підхід боягузницьким. Йшлося про те, щоб поставити країну понад Дональдом Трампом. Але 43 республіканці вибрали Трампа. Вони вибрали Трампа. Тим часом адвокати Дональда Трампа святкують перемогу. Їм вдалося досягти компромісу і не викликати додаткових свідків. Ми не з лівого боку, ні з правого, ні з будь-якого боку взагалі. Це наш конституційний обов'язок захищати нашого клієнта, і ми робили це в міру наших можливостей. Ми виграли цю справу, ми виграли. Не винен. Після остаточного виправдання Дональд Трамп опублікував заяву. Каже, що в історії США так погано не поводились із жодним президентом. Але запевняє, це не кінець, а лише початок. Наш історичний, патріотичний та прекрасний рух за повернення Америці величі лише розпочався. У найближчі місяці у мене буде чим з вами поділитись. І я з нетерпінням чекаю на продовження нашої неймовірної подорожі задля досягнення американської величі для нашого народу. Нічого подібного ще не було. Президент Джо Байден також опублікував заяву. Він заявив, хоча Сенат і не зміг засудити Трампа, суть звинувачень не підлягає дискусії. Тим часом сам Дональд Трамп обіцяє повернутись на виборах 2024 року. Остап Яриш, Сашко Даниленко, Голос Америки. Після штурму Капітолію 6 січня керівництво Facebook назавжди закрило сторінки Дональда Трампа на цій платформі та в Інстаграмі.
Тепер незалежна наглядова рада, створена всередині Facebook, має постановити, чи було це рішення правомірним, або ж сторінки Трампа мають бути відновлені. Рішення ради, в яку входять 20 людей, мають остаточну силу, і їх не може скасувати навіть Марк Цукерберг, кажуть компанії. Але деякі експерти застерігають, робота самої ради є непрозорою, а її рішення можуть сприйматися як політична цензура. Тему досліджувала Уляна Телюк. Дональд Трамп має до діла не лише з імпічментом у Сенаті, але й наглядовою радою Facebook, що має вирішити долю його заблокованих акаунтів. Це свого роду експеримент. Я думаю, багато людей вважають, що за цим майбутнє, оскільки альтернатива така. Або правила встановлюватиме уряд, або Facebook і Марк Цукерберг прийматимуть ці рішення. Енді Бауні, журналіст з Індонезії, один з 20 членів ради, що була створена восени минулого року, і має повноваження робити рекомендації стосовно контенту користувачів платформи. Ми, звичайно, у своїх рішеннях керуємося правилами Facebook, цінностями компанії та міжнародними нормативами про права людини. У минулому члени наглядової ради рекомендували компанії Facebook скасувати рішення про видалення постів Дональда Трампа, що компанія зробила. Однак після виступу президента на мітингу 6 січня Facebook звернувся до ради з проханням вирішити, як діяти у випадку промов світових лідерів. Експертів між тим турбує сама ідея існування наглядової ради. Це ніби як компанії Walmart, Aston Martin чи Jaguar вирішують створити свій власний суд. І це насправді дуже дивно. На думку професорки, Facebook поводиться як суверена держава з власною судовою структурою. Що більше людей обговорюють, що робить рада, то менше запитують, чи взагалі вона повинна існувати. На погляд інших експертів, проблема тут у відсутності державного регулювання, яке легко заповнюють технологічні компанії. Це не вирішує структурних проблем бізнес-моделі чи поширення ненависті в соцмережах, спричинених алгоритмами, про які, я вважаю, треба говорити. Втім, Енді Бауні наголошує, рада не прагне змінювати закони. Ми не розглядаємо себе як заміну законам у різних країнах. Це вирішувати їм. Ми тут, щоб розібратися з контентом. У раді кажуть, наразі збирають коментарі й думки громадськості щодо заблокованих акаунтів Трампа і обіцяють оприлюднити свої висновки найближчим часом. Уляна Телюк, Тіна Трін, Голос Америки. Починаючи з 11 лютого, американці можуть вакцинуватися від COVID-19 не лише в спеціалізованих медичних центрах, але й у звичайних аптеках. За планом Білого Дому, такий підхід прискорить вакцинацію в країні, оскільки більшість американців живе недалеко від аптек. Як у США будують систему розповсюдження вакцини? Леся Бакалець з подробицями. Американські аптеки – це, скоріше, великі магазини, де можна придбати базові продукти харчування, побутову хімію, вітаміни, а також рецептурні ліки у спеціальному відділі. Також тут працюють медичні кабінети, де роблять щеплення. Наприклад, своє щеплення від грипу минулої осені я зробила ось в цій аптеці. Тепер в аптеках будуть робити і щеплення від COVID-19. За перший тиждень планують поширити 1 мільйон доз. На першому етапі програми вакцину доставлять у 6,5 тисяч аптек. Далі цей список буде розширюватись. Такий підхід прискорить вакцинацію в країні, кажуть експерти. Населення США живе у радіусі 8 кілометрів від аптеки. Принаймні 90% населення. Це дуже багато. І це важливо, враховуючи, що аптеки є і в сільській місцевості та містечках, де відсутні будь-які інші медичні центри. Вакцинувати будуть відповідно до черги. Спочатку люди літнього віку, медпрацівники, поліцейські, пожежні, вчителі. Записатись можна на сайтах аптечних мереж. Ми починаємо вакцинацію в наших аптеках в 11 штатах. Перша поставка від федерального уряду – 250 тисяч доз. Деякі місцеві мережі аптек розпочали вакцинацію ще до початку федеральної програми. Наприклад, компанія Publix у Флориді. До них за співпрацею напряму звернувся губернатор штату. У результаті в аптеках вже зробили 100 тисяч щеплень. Або приватна мережа аптек Таункрест в Айові. Вони почали вакцинацію в кінці минулого грудня. Готові ж були значно раніше. Ми заздалегідь інвестували гроші в ультрахолодну морозильну камеру від вакцини Pfizer. Також придбали автономні морозильні камери для вакцини Moderna. Вакцини доставляють самого ранку. Їх одразу поміщають у морозильні камери. Ми слідкуємо за термінами. Нова партія вакцини завжди зберігається за тою, що прийшла раніше.
Щеплення тут роблять зранку і до вечора, кожні 30 хвилин. Місцеві жителі вже отримали 1500 доз вакцини. В аптечній мережі, кажуть, працювати можуть й ефективніше. Я би сказав, ми працюємо на 50% своїх можливостей. Сподіваюся, ми також потрапимо у федеральну програму поставки вакцин у аптеки. Тоді ми зможемо розпочати вакцинацію людей віком 65 і старше. А в Національній асоціації мережевих аптек запевняють, реально вакцинувати 100 мільйонів людей на місяць. Аптеки до такого готові. Питання тільки в наявності вакцини. Леся Бакалець, Олена Мещерякова, Олександр Берган, Олексій Осика, «Голос Америки». Вперше в сучасній історії свято закоханих 14 лютого пройшло в умовах пандемії. Моя колега Христина Шевченко розповідає, що пошуки романтичного партнера та перші побачення сьогодні все частіше відбуваються онлайн. Чи можливо знайти кохання за таких обставин? Про це далі в сюжеті з Каліфорнії. 28-річна мешканка Лос-Анджелеса Евелін ніколи не шукала кохання в інтернеті. Та під час пандемії звичні місця, де можна було би чи то пофліртувати, чи то зустріти споріднену душу, зачинились. Тож дівчина зареєструвалась на Тіндері і Гінч. Коли сталася пандемія, все закрилось. Я не могла піти у бари, клуби чи будь-куди, де я можу познайомитись із кимось. Ми всі маємо потреби, і тому я вирішила спробувати знайти партнера онлайн. З першим кандидатом після переписки вирішила зустрітись особисто. Незручним моментом стала маска. Коли я до нього підійшла, він помахав мені рукою. Я зняла маску за 2 метри від нього. І він не почувався незручно. Тож ми вирішили, що довіряємо одне одному. Випивка допомогла нам почуватися вільніше. Ну і місяць без жодного фізичного контакту посприяв. Хлопець провів ніч в Евелін, а на другий день зник. Побачення з іншою симпатією уже не могло бути на літніх майданчиках, адже їх закрили. Тож вирішили піти на романтичну прогулянку вечірнім пляжем. Розмова під час пандемії, каже дівчина, дещо змінились. Кожен питає одне і те ж. Як ти витримуєш пандемію? Як щось змінилось для тебе? Як здоров'я родичів? Та й після цього побачення не закрутилось. Евелін розчарувалась. Я відчуваю, що більше чоловіків почали приєднуватись до сайтів побачень, бо вони місяцями ізольовані та, мабуть, хочуть лише сексуального контакту. Водій автобуса Джеф Пейнтон також вирішив під час пандемії спробувати знайти щастя в інтернеті. Він був на 20 побаченнях, не приховує, справді шукає перш за все фізичного контакту. Замість того, щоб вести дівчину на каву, як я робив раніше, зараз ми зустрічаємося у мене чи у неї вдома, адже все зачинено. Деякі вимагають тест на ковід перед побаченням, але я цього не робитиму. Я не збираюсь сидіти в черзі, щоб довести, що я здоровий. Мені здається, тест на СНІД має більше сенсу, ніж на ковід. Я не збираюсь його робити, аби лише зустрітися на каву. А от в Анни та Зені зовсім інший досвід побачень у часи пандемії. Вони живуть у різних містах, познайомились на онлайн-вечірці. Іскра спалахнула миттєво. Молоді люди почали зустрічатись також віртуально. Ми на відеозв'язку, коли ходимо нашими містами, районами, побували у кожній кімнаті наших помешкань. Ми дуже сильно включені в щоденне життя один одного. Зв'язок молодих людей виявився настільки сильним, що Анна і Зені вирішили на День Валентина влаштувати онлайн-весілля. Воно не має офіційного статусу, але є символом любові одне до одного. Віртуальне подружжя, каже, вперше зустрінуться віч-навіч лише після того, як вакцинуються. Краще б нас швидше провакцинували. Я вважаю, що це правильна річ – поводитися відповідально. Ми обоє ставимось до вірусу дуже серйозно. Ми не боїмося захворіти, пережити його без симптомів, чи як невелику, чи навіть сильну застуду або грип. Ми переживаємо за наслідки. Ми не знаємо, як ковід вплине на нас у майбутньому. Це, як, скажімо, вітрянка, яка з часом може перерости в оперізуючий герпес. Тож ми обоє намагаємось бути дуже обережними. Кажуть, якби не пандемія, напевно, їхні долі ніколи б не пересіклись, адже живуть за 600 кілометрів одне від одного. І, скоріш за все, вони б шукали щастя на реальних вечірках, а не віртуальних. Тому безмежно вдячні. Христина Шевченко, «Голос Америки». І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки». Дивіться нас завтра, в цей же час, на цьому ж каналі. На все добре!